Я запрошую всіх жителів міста, всі підприємства, всі заклади навчальні, всіх діточок, їх бабусь на нашу чудову казку-феєрію. А це пінгвінне свято. На казці буде дуже багато цікавих моментів. Ви отримаєте багато вражень і чудовий настрій на всі новорічні свята. І, до речі, наша казка вже починається в фоє нашого палацу. Казка починається з 23 грудня об 11 і 13 годині і буде йти аж до 28 грудня. Кожного дня ми чекаємо кожну дитину нашого міста об 11 та о 13 годині. Ми на вас чекаємо.